живе, повстал и живе. Аллилуйя, аллилуйя. Життя нам дає, життя нам дає. Аллилуйя, аллилуйя. Крилою своей, крилою своей. Аллилуйя, аллилуйя. Обмыл нас грехов, обмыл нас грехов. Аллилуйя, аллилуйя. Ён смерть перемог, ён смерть перемог. Аллилуйя, аллилуйя. Ён Пан наший Бог, ён Пан наший Бог. Аллилуйя, аллилуйя. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Łaska Pana naszego Jezusa Chrysta i любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з вами усіми. И с Духом Твоим. Третья неделя Великодная. Сегодня почуем питание от Пана Иисуса до Петра. Але этим Петром з'являється кожен з нас. Чи кохаєш мене? Чи любиш мене? Чи любиш мене більше, ніж это все? Яка є моя справжня любов до Бога? Чи я вдячний за ту любов, яку Бог оказав мені? Бо сьогодні маю надію і перспективу незвичайною, але перспектива проявляється і радість тим, что мое життя земское не заканчивается, але оно только переходит в еще больший сенс життя вічного. Эту святую мшу справую за рожи рожанцовые, а так само у тих інтенціях, в яких вони моляться. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту найсвятейшую охрану. Сподобаюся Богу всемогутному И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ушинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинах Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Славим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Земля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богу небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя речь на себе,
які світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, які сердечко поручайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Богайся. Амен. Молимся. Boże, niechaj Twój naród zawsiądzie cieszyć odnowionej młodością ducha, как радуючись теперь вертанию хвалу Твоего усыновления, с певной надеей чекал дня Твоего воскрешения, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодарить в едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Amen. Читання книги «Діїв апостолів». У тыя дні першы святар спытаўся ў іх: «Ці не строга забаранілі мы вам навучаць у імя гэтае? І вось вы напоўнілі ўвесь Єрусалим вучэннем вашим і хочаце абвінаваціць нас у крыві гэтага чалавека». Пётр і апостолы адказалі: «Трэба слухацца Бога больш, чым людзей. Бог айцоў нашых уваскрасіў Езуса, якога вы схапілі і павесілі на дрэве. Бог узвысіў яго правіцаю сваёй, як уладара і збаўцу, каб даць Ізраілю пакаянне і адпушчэнне грахоў. І мы сведкі гэтых слоў. І Дух Святы, якога Бог даў тым, хто паслухмяны яму». И забаранили апостолам промовлять в имя Иисуса, и отпустили. А яны пошли с места посяджения, радуючися, что были годные терпеть знявагу за имя Иисуса. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не избавил. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не избавил. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не избавил. И не дозволи ворогам моим потешаться с меня. Пане, Ты вывел заткланні душу мою. Ти врятував життя моє серед тих, хто сходить з могилу. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не избавил. Спевайте Пану, вы огромные верные, пам'ятайте про святость ягоную, бо гнів його не триває імгніння, а ласкавость його все життя. Увечері приходить плач, а раніця й радость. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не избавил. Почуй, Пане, злітуйся надо мною, Пане, будь мне допомогай. Ты покарание мое змянил на тане,
Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узялишу Тебе, Пане, бо Ты меня избавил. Читання книги Апокаліпсиса святого Яна. Я, Ян, бачив і чув голос множества аньолов вокруг трона и живелов, и старцев, и колькость их была миллиарды, миллиард и тысячи тысяч. Яны казали гучным голосом: «Забитая ягня, годная принять силу и богатство, и мудрость, и моц, и пошану, и хвалу, и благословление». І я чув, як кожне створення, якое ёсць на небе і на землі, і під землею, і на морі, і все, що у їх, казало тому, хто сядить на троні, і ягняті благословлення і пошана, і слава, і моц на веки вечные. А 4 живёлы казали «Амен», а старцы упали і поклонились. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Воскрес Христос, який все створив, і злітувався на чоловіцтво. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła dla Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус знов з'явився учням своїм каля Тиверіадського моря, а з'явився так. Були разом Симон Петр, Тамаш, званий Близняк, Натанаель з Кани Галілейської, сини Завидея і двоє інших з учнів Явоних. Симон Петр каже їм: «Іду ловити рибу». Єдні сказали йому: «І ми пойдем з тобою». Пошли і сели у човен, але в тую ночь нічого не зловили. Коли уже разведнело, Єсус стояв на березі, але учні не ведали, що це був Єсус. Каже їм Єсус: «Діти, чи маєте чого з'їсти?» Вони відказали йому: «Ні». А він сказав їм: «Закиньте сітку з правого боку човну і знайдете». Вони закинули і не могли вже витягнути її за множество риби. Тоді учень, якого любив Єсус, сказав Петру: «Гэта пан». Коли Симон Петр почув, що гэта пан, перев'язався вопраткой, бо був амаль голий, і кинувся у море. А інші учні приплили на човні, бо недалеко були до берега, локтів каля 200, а сітку з рибою тягнули за собою. І коли вийшли на берег, убачили розпалене вогнище, а на нім покладену рибу і хліб. І сказав їм Єсус: «Принесите ще риби, що тепер наловили». Пойшов Симон Петр і витягнув на берег сітку повною великої риби, яких було 153. І хоч їх було стільки, сітка не порвалася. Каже їм Єсус: «Ходіть ж, снідайте». Ніхто з учнів не відважився спитати його: «Хто ти?» Бо ведали, що це пан. А Єсус підійшов, взяв хліб і подав їм. Так само і рибу. Гэта ўжо трэці раз з'явіўся Єсус учням пасля свайго ўвазгражэння. Калі ж яны паснедалі, Єсус скажа Симону Петру: «Симоне, сын Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той адказаў яму: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Єсус каже яму: «Пасі ягнят моїх». Знов каже йому другий раз: «Симоне, сын Яна,
ці любіш ти мене? Адказав йому, так, пане, ти ведаєш, що я люблю тебе. Каже Єсус йому, пасі овечок моїх. І каже йому третій раз, Симоне, син Яна, чи любиш ти мене? Петр засмутився, що третій раз питався в його, чи любиш ти мене, і сказав, пане, ти все ведаєш, що я люблю тебе. Каже йому Єсус, пасі овечок моїх. Сапраўды кажу табе, калі ты быў маладзейшы, то падперавязваўся сам і хадзіў, куды хацеў. Калі ж састарэешся, то выцягнеш рукі свае і іншы перавяжа і павядзе, куды не хочаш. А гаварыў так, каб зазначыць, якою смерцю той уславіць Бога. І пасля гэтых слоў кажа яму, ідзі за мною. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Пригожий уривок Святого Писання. Можна його було б коментувати, про його говорити з різних сторон. Можна було б сказати, о полові, які відбуваються в учні, які цілу ніч працюють і нічого не витягують, і на слово Ісуса Христа закидають і ловлять риби. Але є так само другі полови, таким половом з'являються самі учні. І за кожним разом, чи гэтую рибу витягують, чи Ісус витягує гэтых учнів на берег раки, є головне слово. Слово незвичайне, слово, яке оздоровляє, слово, яке хоче показати, як вельми моцно Богу залежить на кожному чоловіку. Неважно, у якому стані його життя знаходиться, неважно, яку трагедію він себе переживає у гэтую хвилину. Бог хоче бути присутним у житті так само і гэтых учнів. Є так само другая сторона, є так само другое покликання учнів. Пам'ятаємо, що перше покликання учнів відбувалося у такий сам спосіб, будемо читати, що учні ловили цілу ніч, нічого не зловили, тоді ще не знали Ісуса Христа, не були ще апостолами. Ісус Христос запитався, діти, чи маєте що їсти? От нічого. Закиньте сітку праворуч і витягніть. І пам'ятаємо, що тоді витягнули, так що наповнили два човни, так що ці човни амаль під воду заходили, занурвались, так моцно шмат рибы было. И в сегодняшнем полове есть такая сама справа, только что уже апостолы, трохи намученные справой Божией, уже ведаете, ким есть Бог, что Бог является не таким, что когда я его прошу, мне дає столько, сколько треба. Він завжди дає більше. А чим більше тяжа, давати ким добрий, та тяжко його відтягнути. Вельми добре ведаємо про це. Что нам здається, ми часами просимо Пана Бога, і нам Бог дає. Але дає так шмат, що ми замість того, як прославити і подякувати Пану Богу, десь починаємо нарекати. Але апостоли сьогодні не нарекають і не розуміють Божу любов. І не пробують наповнити свою лодку рибою. Повірте, що це неможливо. Але сьогодні ми бачили, тягнули ці сітки за собою, аж на сам берег. І автор поводле Євангелія Яна говорить, что вытянули аж 153 рыбы. И какие же это рыбы были? Вельми великие. Не были там маленькие кисти, окуньки. Як напишут комментарии, что одна рыба доходила примерно от 2 до 3 килограмм, можно себе помножить, сколько килограммов вытянули апостолы. А вот как было поделить, сколько на голову этой рыбы вышло одному. Можно было бы есть и не проесть. У лядовку бы не поместилось, у холодильник не было бы куда укладывать. Запсовалася бы. Но Бог есть таким, который хочет дать нам больше. Але хочет, как мы не запсовали в этой ласке. Как мы умели выйти из этой ласки к наибольше. Еще одна перспектива, это есть то, что отбывается, это размова Иисуса Христа на берегу моря. С самым, уже после снедания, с самым Петром. Некоторые пишут, и добро пишут, что это тройчик, потому что тройчик Святий Петр, пам'ятає, зарекся Ісуса Христа, коли прийшла до його жінка, коли він сидів у кружганку і грився, ти так само з'являєшся одним із учнів його, я тебе бачу. І Петр скаже Тройче, ні, це не я. А ти, жінка, це не я, ти помилилася.
І сьогодні Ісус Христос тройче перевіряє любов Петра. Чи кохаєш мене? Але ця любов так само розпочинається від великого щеплення, високого. Чи кохаєш мене більше, ніж в я всі? Мы все маем пусть любовь, как нашу любовь сложить плюс до плюса. И Пан Иисус запитает, чи кохаю я больше, чем вы все кохаете Пана Иисуса? Пане, ты ведаешь, Пан Петр говорит, я тебя кохаю. Затем другая, трошки ниже Иисус Христос сходит. Чи ты всем кохаешь меня? И Петр далее снова говорит, кохаю тебя. А с третьим разом, чи, может, другое слово, может, чи ты любишь меня? И Петр разумея, что Иисус Христос припоминает, что Иисус Христос знає мене лепее, чем я сам себе. Говорит, Пане, ты все ведаешь. Ты ведаешь лепше, чем я, якая есть моя любовь до тебе, якая она повинна быть, и чего я у житті допустился. И говорит, Пане, кохай. Так, насколько я могу тебя кохать. И так моя любовь проявляется. Папа Франтишек, святой памяти, когда имел 17 годов, это было у вересня, 21 вересня, это початок весны. На початок весны такая традиция описана была, что завжди не йшлося до школи. День так званий Вагоровича, день, когда пропускалась в школу, утекалась из-за школы, и шлося на улице. С сябрами ходилась, полоделась, и в этот день так само был таким самым днем, когда с сябрами с нашего класса описывая, постановили, что не пойдем в школу. Ну и когда так проходили возле костела, припомнил я слово своей бабці, яка мені завжди бабуля Роса, яка завжди мене навчала, как я, когда буду проходить возле костела, что бы ни было, когда я начали, как я уступил в костел на 5 секунд, на 20 секунд, как я пришел и поздравил Пана Иисуса на святейшем сакраменте. И вот теперь так само проходил побольше костела, сказал своим зябрам, почекайте, я выйду в костел на 5 секунд, увайшов, как помолиться, в этот момент убачив описывая у конфессионале свет. Святая кисти відповідав, святая кисти, новый, молодый, его первый раз бачив, говорит, что с меня внутри пацануло, как поистине написано. Святая не смеется. Вот когда это учинил, отошел от конфессионалу, зрозумел и открыл у той момент, докладно у той момент, что Бог меня кличет до чогось больше, до святарства. И от того момента постановил, что я буду святым, и ніколи у это не вовремя. Завжди ведав, був переконаний, що це є моє покликання. І описує, що я там отримав Божу любов. Пан Ісус запитав мене, чи ти кохаєш мене? Та як святого Петра, на березі мора, чи ти кохаєш мене? І сказав, Пане, ти все ведаєш, який я єсть. І так я тебе кохаю. І з того моменту, як ми ведаємо, його покликання вельми моцно розвивалося, що став по день сьогоднішній був Папа Франтишка, уже святой памяти, якого ми ведаємо, що у суботу переживали поховання 5 днів назад. І так само в нашому житті Бог нам хоче задати таке питання, яка є моя любов, чи вона є терпливая. Про эту любов пише святий Павел у посланні до Коринтян у 13 розділі. Любов терпливая, любов ласкавая, любов все зносить, любов пробачає, любов довго терпливая. Яка є моя любов? Есть такий анекдотик один про воспитательницу у детском саду. Эта воспитательница в детском саду в зимнюю пору постановила детей вывести на прогулку. Бачила, что все дети добро попранаются, кроме одного. Один хлопчик не мог себе ботинки на ногу натянуть. Ну и пришла к ему добавшись правды. Взяла ногу, пробуя насадить этот ботинок на ногу, то зашивать вельми тяжко, где вельми мозоль на шмат сил потратила. Минуло 15 хвилин. Обрадовалась, зашнуровала эти ботинки. Дитя устало и говорит, Пани, нехай пани погладить.
Мне ботинки якісь так дивно глядят по сторонах. Глядите, это воспитательница в детском саду, детского сада. Помылила правую на левую, левую на правую. Думаю, ну добре. Знімаю ботинки. Знімаю ботинки, стягиваю. Так само мозольно, тяжко йде. Стянула ботинки разом з носками. Треба було знову носки надівати. І знову ботинки надівати по-новому. І знову наступні 15 хвилин. І знову пройшли. Завязала, зашнуровала ботинки. Опять стягивать. Пані, але гэта туфли, ботинки не мои. Здоровалася, стягивая в злости эти ботинки и снова. А это дитя по хвилі на молчании уже это выховавшая сняла эти ботинки. Вот это ботинки моего братика, а мама мне их отдала. Глядите, ну что треба их там продать обратно? И снова натягивая на ногу, второй раз и снова мучается. И уже вся здорована, уже не ходит, кидая, уже не думает, как себе поустремать. Наконец, шнуровала этой ботинки, радая, что все удалось, надела курточку. Спрашиваю, дитя, а где твои рукавички? Мама их у туфли завжди кладе. Так треба наказувати, брати і сестри, любов справді. Який спосіб справді? Чи вона справді моя любов, це зовсім терпіва? Чи вона ласкава? Це любов, про яку сьогодні питає вам Єсус у Євангелії, і називається терпівою. І поглядіть самого Петра, який так само кидається у вір, як найхудший убачить Пана. Пане, чи ти мені пробачиш то, що я тебе учинив? Чи ти терпливий для мене будеш далі? А Пан Єсус не тільки гэта робить, але говорить, іди за мною, будеш тим, хто буде керувати. І коли у розмові, колись одної з розмов запитання Папу Францишка, і не тільки, який твой цель? Он сказал, от этого моменту немає ціль. От этого моменту цель визначає мені Бог. Бо Він мене перев'язав і послав, як я обіцяв до Ісуса. От этого моменту немає плану на життя. От этого моменту план укладыває сам Бог. Ісус говорить сьогодні, іди за мною, чи я готовий оставити своє життя і повести, як обвіщати Божье Слово. Віру в единого Бога, а Отця славу. Славить Тебя небо и земли, усяко башного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скорого, одиносудного Отцу, раз якого що сталося. И Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения полевых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Поєднання з нашим воскреслим Паном, який прагне одарити спокоєм своїх вірних і всіх, хто шукає правди, вознесем до Бога наші молитви за святий Костел, как Он обещал всем людям радостную новину о избавлении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За святого Отца,
как Иисус Христос одарил его потребными ласками. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За христианских миссионеров, как Божие Слово, якое не обещает, да помогало людям познать соправдного Бога. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За оружие жильцов этих самых тих интенций, каких не молятся, как добрый и милосердный Бог, одарил их потребными ласками. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За конклява, якое розпочнеться небавом, просячи для кардиналів, а в світлі Духа Святого, аби вибрали на наступника Святого Петра того, хто скаже: Пане, ти відаєш, як я тебе кохаю. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За нас тут присутних, как удел таємниці Святої Мши, поглибляв нашу віру і умацовував наше християнське свідчення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej любові, uczyni, как хвала у воскрешения Твоего Сына, да помогала нам открыть коштовность крыжовой офяры Франц Христа, Пана нашего. Аминь. Тобі живу, тобі Пані, тобі помираю, тобі воскрешаю, тобі живу, тобі Пані, тобі помираю, тобі воскрешаю, тобі живу, тобі Пані, тобі помираю, тобі воскрешаю, тобі живу, тобі Пані, тобі помираю, тобі воскрешаю. Молитесь, как мою и вашу я принял Бог, а и всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряд з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прийми просим дари святую частью, якому Ты подаровал великую радость, и приведи его до вечного счастья в небе, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с духом Твоим. Гору сердце. Узносим меня, Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бога и справедливо. За правдой годна это и справедливо, слушна и избавленна. Как мы Тебе, Пане, завсёды славили. А особливо в этот час больше урочисто вещали Твою хвалу. Коли Христос была хвяровали, як наша Пасха. Боем соправдное явно. Його взял грехи света и своей смертью перемог нашую смерть. Вернувши нам житье, раз свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа. А хоре анёлов разом з усіми святими śpiewając Tobie im chwały, niespłynna usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто
Ojca, Usialanka i świętości, temu jedności z усім Kościołem pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was krosy послав на апостолов Духа Святого, враз Христа просим Тебе, усемогутный Божа. Освети гэтые дары росою Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. I on, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom każdy. Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita, dziela odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć. Гэта wielka tajemnica wiery. Ощущаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего преступления. Mnajmniej śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, a wieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas wolnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, капущих нас, приймаючи тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie. Udoskonale w любови, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешение, i prosi, kto łasce Twojej odeszł z tego światu i dozwoli mu patrzeć światło oblicze Twojego. Prosi Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, jak my zasłużyli udział życie wieczne, u jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną, błogosławionym ojcem Bronisławem i усіmi świętymi, jakie z prawdziwego podobali się Tobie, jak z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystus, Chrystowi ukryliście, Tobie Boża Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usiałaszana i chwała, razu się, jaki wieczny ja. Amen. Nazywając się dziećmi Bożymi i zjawiając się temu pełnej wdzięczności, śpiewają się kazać. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj łaskawa upokoju dni nasze, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Bo Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Kościoła Twojego
и будь ласкавый згодно за Твоей волей, одарить его с упокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. С упокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак с упокоем. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Глава 66. Божа пятый молодые, что пришли с радостным спевом, аллилуйя, даже в отходной крinicy, Боже святого святится, аллилуйя, аллилуйя. Знаю князівського чистих, уладіння білих чистих, а червоних морі прочих, і в Христу п'ятьом святошних. Устаю любові вічной, Христос нам свята зрадишний, свое тело дарує, нас свою придёй частує. Гостя грядки молодые, что пришли с радостным спевом, аллилуйя, даже в отборной крinicy, Боже святого святится, аллилуйя, аллилуйя. Все разделенные веры, ангел поезды обвинания, одулады князя земли, подвиг просто наставляют. Наша Пасха Иисус Христос, Божие ягня святое, людской кормить красногами, что
Для нас радостною лаской, будь завсёды Езу милый, тешишь всех своею лаской, узмацняешь наши силы. Будь хвала Отцу и Сыну, что для нас остался верным, Духу, что от века ходит, прославление усих верных. Ось як мягкий молодые, что пришли с радостным стемом, аллилуйя, до животворной крыницы Божественного святится. Аллилуйя, аллилуйя. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво народ Твой, який Ти обновив сакраментом грешного життя, і приведи його до хвалебного воскрешення праз Христа Пана нашого. Amen. Objawy. Prawie wесь месяц май після святих іншаў вечаровых у 19 гадзін, а ў нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 адпраўляем набажэнства маёвае. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў праз заступніцтва святого архангела Михала з набажэнствам і з благословенствам на спосаб людскі. 18 мая о 12 гадзіне в нашей парафии отбудется урочистость родовины першей святой коммунии, а так само заканчение катехетичного года 2024-25, а после святой мши отбудется пикник. 25 мая о 12 године отбудется урочистость першей святой коммунии у нашей парафии, а 31 мая у субботу у Буцлаве отбудется сусветный день дитяти под назвой «Гэта мы, радость и надея». Можно записывать у закрысты детей, которые вы хотели, как вы ведали, сколько капіцы так само зареєструвати до 15 мая, хто бы жадав поїхати у Буцлав, а так само ви ведали, який транспортний сродок і що заказувати. Дякуємо за ахвярование на будову святыни, супольную индивидуальную молитву, за спевоправу литургичную и прибирание каплицы, так само тем, кто дежурил. Дякую еще раз усім, хто причинився до приготовлення вірбочок, особливо для Валентины и Наді, яка проводила мастер-класс с детьми. Ахвяры складенные были на сумму 6172 рублей, які пайшли уже на будову. Молимся за тих, хто на гэтым тыдні святкує дні народження, іменiny, юбілеї, хто чекає народів дітей, за Вячеслава, його батьков і хрестних за нагоду хресту. Так само за молодь і дітей, які тиждень тому назад на святой мші Апостоловой приготовили праздники кожному урочистые, почастунок, и так само их потом раздали. Молимся за добродеев городовцев нашей парафии, обновы добродеев будовництва санктуария, Божьей милосердности и за нас доручающих кожного по особку, опецы Матери Божией Руженцовой, в своей обороне отдается. Святая Богородица, у наших потребах не похожай моленьем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хваленная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добро, что вы идете, что вы приходите. Примите Божье благословение. За тыдень неделю мне не будет.
еду на конкляв, может меня выберут. Может бы и хотели. Может, таки по-испански. Примите Божие благословение, и хай оно наделит вас справной радостью. Пан с вами. И с Духом Твоим. Хай вас благословляет Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Trwajmy w spokoju Chrysta. Дякуємо Пану Богу. Święty Archaniole Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла Сатана і інших злих духов, які на слугу душною спасіться. Amen. Ona Najświętniejsza Bogo Syna, Eleison Chryste, posłuchaj nas, Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami, Synie Zbawiciel świata Boża, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boża, zmiłuj się nad nami, Świętая Trójca, Dziwy Boża, zmiłuj się nad nami. Świętaya Maryja, módl się za nas. Świętaya Bogorodica, módl się za nas. Świętaya Panna nad Pannami, módl się za nas. Maci Chrystowa, módl się za nas. Maci Kościoła, módl się za nas. Maci miłosierności, módl się za nas. Maci łaski Bożej, módl się za nas. Maci nadziei, módl się za nas. Maci Preczystая, módl się za nas. Maci Niezapłatna, módl się za nas. Maci Nieporuszna, módl się za nas. Maci Niewinna, módl się za nas. Maci Najmilsza, módl się za nas. Maci Najcudowniejsza, módl się za nas. Maci dobrej rady, módl się za nas. Maci Zbawiciela, módl się za nas. Maci Zbawiciela, módl się za nas. Panna najmądrzejsza, módl się za nas. Panna chwały godna, módl się za nas. Panna prosławiona, módl się za nas.
молися за нас. Анна ласкавая, молися за нас. Анна верная, молися за нас. Медузка справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа истычная, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа Кости славной, молися за нас. Золотый дроне, молися за нас. Ковчег заповеду, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка радужная, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Пригулок грешных, молися за нас. Полётка мигранта, молися за нас. Судяшальница заслуженных, молися за нас. Устава христиана, молися за нас. Королева Марго, молися за нас. Королева патриарха, молися за нас. Королева пророка, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева вероносцев, молися за нас. Королева мама, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева безглагубившая, многозачатая, молися за нас. Королева неба взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева сирена, молися за нас. Королева супокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева свету, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе і свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе і свету, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе і свету, змилуйся над нами, змилуйся
Веселися, Панна Мария, аллилуйя. О воскрес правдива, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Наисвятейшей завсёды Панны Марии, мою ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Pamiętaj o Najświętejsza Panna Maryja, что николи не ставилася, как подлинного того, кто до Тебе утекая, Тебе на допомогу крича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхненный до Тебе, о Панна над паннами и Мати нашей имкнуся, до Тебе пригожу, перед Тобою грешный плачущий стою. О Мати Слова, не погрожай словами моими, а не почуй их ласково и выслухай. Tajemnicu sakramenta ospalaj щиро все, Тратить моc народе права, Божье новых заповедей, что нам розум не тумашить, всяко веры приняси. Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Тазу вечного светла. Аминь. молимся. Боже, праз пасхальную таємницю Христа Ты откупил всех людей. Заховай нас справу Твоей милосердности, как мы неспинно сгадываючи таємницю нашего спасения, удостоились отрывать и праз Христа Пана нашего. Аминь. Завсёды Богородицы, Именами прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, семенами прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент.
воды,